нам сказали звільнити це приміщення. І зараз на даний момент не маємо інших якихось альтернативних варіантів для того, щоб переміститися в якесь інше приміщення. Гуманітарний центр для підтримки переселенців у одягому палаці «Хімік» відкрили у березні 2022 року. Тоді він став порятунком для тих людей, які втікали від жахіть війни до Рівного. Зараз виникла проблема, так як щось легше для себе, для дитини, куртки, взуття. Це дуже важливо. А ті, які виїхали потягом, вони мали можливість виїхати там з рюкзаком і не взяти взагалі нічого. Тому, коли ми дізналися про такі от місця, ми відразу вирішили, що приїдемо, подивимося. Хоча б якусь втіху на новому місці у центрі видачі одягу могли знайти і діти, адже там їм давали іграшки. Шестирічній Альоні з Бахмута дістався іграшковий коник. Мені він подобався. У мене тільки в Бахмуті всі іграшки залишились, але тут м'які є іграшки. Наприкінці січня цього року знімальна група телеканалу «Рівне-1» знову висвітлювала матеріал про діяльність волонтерського центру. Там і надалі продовжували допомагати людям одягом. Багато приносять дитячих речей, яких ми вже наскладали і зараз активно роздаємо для ВПО. І починаємо роздавати для сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. А через кілька днів волонтерам повідомили, вони мають звільнити приміщення у Палаці культури «Хімік», який знаходиться в приватній власності компанії «Рівне Азот». Про причини виселення керівникам гуманітарного центру не повідомили. За словами Тетяни Хомич, їх поставили перед фактом через посередників. У даному випадку – директора Палацу «Хімік». Я безпосередньо не спілкувалася з керівництвом «Рівне Азоту». Мені цю інформацію просто передали, що потрібно звільнити приміщення. Так, це приміщення в приватній власності. Ба більше, знімати місце, звідки виселяють гуманітарний центр допомоги ВПО, керівництво «Рівне Азоту» заборонило. Керівництво «Азоту» забороняє будь-які зйомки на території палацу. Це не моя видумка, не моя забаганка. Минулий раз я для вашого журналіста сам давав номер, а зараз зйомка заборонена. При цьому всьому Тетяна Хомич не має претензій до керівництва «Рівне Азоту». Навпаки, дякує їм. Якихось претензій до ПКС «Хімік», до його керівництва ми не маємо. Просто зараз маємо велику потребу в сприянні тому, щоб знайти приміщення та волонтерів, які б з нами разом хотіли продовжити цю діяльність. На момент виходу матеріалу в ефір ми намагалися вийти на зв'язок з представниками «Рівне Азоту», аби вони пояснили причини виселення гуманітарного хабу з «Хіміка» та чому заборонили проводити там відеозйомку. Втім, на наші дзвінки на підприємстві не відповідали. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.